І повертаючись до теми коронавірусу, наче в іншому світі. Поки українці кволо вакцинуються, Європейський Союз вже зовсім скоро почне роздавати паспорти вакцинації. Але, з одного боку, їх із нетерпінням чекають ті країни, які зараз живуть із туризму, тобто вони розраховують таким чином, отримавши ці паспорти, якось врятувати туристичний сезон. А з іншого боку, Всесвітня організація охорони здоров'я проти таких документів із міркувань справедливості. Мовляв, це все порушення прав і свобод громадян. Тим не менше, є країни, які паспорти вакцинації вже друкують, і там це є такою своєрідною перепусткою до ресторану або, приміром, на шопінг. Україна, до речі, теж заявила, що може розробити вітчизняну систему паспортизації вакцинованих, але це у нас, мабуть, дуже далека перспектива. От як у світі, дивіться. Я вакцинований, гордо демонструє свій значок 63-річний парижанин. Тиждень тому чоловік отримав другу дозу препарату від коронавірусу. Окрім пам'ятного бейджа, має й відповідний сертифікат – підтвердження наявності щеплення. У документі інформація про його власника – ім'я та прізвище, дата народження, а головне – коли були отримані перша і друга дози, і якої саме вакцини. Утім, це поки що лише довідка. І французам жодних переваг не надає. Це не паспорт. Вакцинації. Але якби такий документ запровадили, ми могли б вільно подорожувати, знову відчули б свободу. Мали б можливість повернутися до вже забутого життя. Вільно подорожувати європейцям дозволить так звана зелена перепустка. Її в ЄС видаватимуть уже від 15 червня. Вона буде доступна і на папері, і онлайн. Можна буде показувати у смартфоні. Обидві версії працюватимуть за QR-кодом. Його скануватимуть під час перевірки документа. У сертифікаті також зазначатимуть результати ПЛР-тесту та наявність антитіл, або ж інформацію про одужання від коронавірусу за останні півроку. Ваші особисті дані будуть захищені. Втім, авіакомпанії знатимуть, чи є ви небезпечними для оточення, чи маєте щеплення. Деякі європейські країни вже використовують паспорти вакцинації. Від 6 квітня без них не відвідати ані салон краси, ані кінотеатр у Данії. Їх видають усім вакцинованим громадянам або тим, хто має негативний тест на коронавірус. Однак для нещеплених документ діє лише кілька днів. Із послабленням карантину він стане перепусткою в ресторани, кафе, фітнес-центри і зоопарки. Різні послаблення для вакцинованих громадян уже діють в Естонії та Угорщині. А в Австрії без медичної довідки про щеплення не потрапити на шопінг. Альтернатива – негативний тест на коронавірус. Жодної дискримінації. Ми не прагнемо нікого обмежувати. Це потрібно, аби убезпечити всіх австрійців і швидше повернутися до життя. Без обмежень. Не лише паспорти, довідки і сертифікати запроваджують країни, аби контролювати імунізацію населення. У німецькому Тюбінгені усім, хто отримав дві дози вакцини, одягають браслети з QR-кодом. Видають їх і тим, хто має негативний тест. Однак тоді код активний лише впродовж однієї доби. Браслет – це перепустка до крамниці, ресторанів і навіть на масові заходи. Тільки не ви зробите тест чи щеплення, вам активують браслет. Код зареєструють на ваше ім'я та зазначить особисті дані. Тож ним не можна буде ділитися. Запровадження паспортів вакцинації підтримують і самі європейці. Насамперед мешканці курортних міст. Власник мережі ресторанів на Іспанських Канарах Кармело Каліотто розповідає, торік ледь не збанкрутував через відсутність відвідувачів. Сподівається, що запровадження зелених паспортів допоможе повернути туристів. Розумію тих, хто ставиться до таких документів скептично. Та ми цілком залежні від туристів. А паспорт щеплення відкриває шлях до вільних подорожей. Чи запроваджувати паспорти щеплення, лідери країн сперечалися чи не від початку пандемії. Ще у квітні 2020-го Чилі найпершою у світі заявила про намір видавати картки тим, хто перехворів на коронавірус. Із появою вакцини розмов тільки побільшало, адже це перепустка до нормального життя. Водночас Всесвітня організація охорони здоров'я проти таких документів, адже препаратів у світі бракує. Ті дози, що є, насамперед отримують літні люди, ті, хто у групі ризику або ж мають супутні захворювання.
мусимо бути обережними і запобігти несправедливості та нерівності. Запровадження паспортів вакцинації – це обмеження людських прав та свобод. Прогулянки у парках та обіди на верандах ресторанів поодинці цілими родинами. Ізраїльтяни відновлюють улюблений ритуал – зустрічі з друзями в кав'ярнях. Більшість із відвідувачів уже без масок. Я щаслива жити в країні, яка змогла першою у світі повернутися до нормального життя, подолати епідемію. Лише погляньте, ми вільно відвідуємо ресторани та бари, відновили подорожі. Спортзали, театри й розважальні заклади ізраїльтянам доступні від лютого, але лише власникам зеленого паспорта. Документ можна отримати тільки після щеплення. Ізраїль нині лідер за темпами вакцинації у світі. Дві дози вже отримали більше половини населення. Поки світові лідери вагаються, чи запроваджувати паспорти щеплення, комп'ютерні компанії думають, як спростити отримання таких документів. Цей мобільний застосунок винайшли розробники з Сербії. З його допомогою люди зможуть завантажувати свої зелені паспорти або ж результати тесту на коронавірус. Він має QR-код, який скануватимуть в аеропортах та готелях. Сертифікат вакцинації можна завантажити у програму та використовувати будь-де у світі. Вона зручна у користуванні, адже працює навіть за відсутності доступу до інтернету. Схожий проєкт запустили і в Нью-Йорку. Це місто першим у США запровадило паспорти вакцинації. Документи цифрові і доступні у спеціальному застосунку для смартфона. На думку місцевої влади, це допоможе людям безпечно відвідувати масові заходи. Паспорти, щеплення мають стати невід'ємною частиною нашого життя. Чи видавати такий документ кожен штат вирішуватиме самостійно. Запроваджувати паспорти щеплення на федеральному рівні у США поки що наміру не мають. І в ЄС, і у Сполучених Штатах проте переконані в одному. Зелені паспорти не повинні надавати жодних привілеїв, а тест на коронавірус має залишатися альтернативою для безпечних подорожей. Ба більше, нагадують, такі документи тимчасові, тільки-но пандемія піде на спад, сертифікати більше не знадобляться. Вероніка Оріхова, підсумки тижня.